зараз наші хлопці працюють з гаубиці Л-119, яку передали нам наші союзники. Ця гармата здатна влучати по ворогу активно-реактивними снарядами на відстані понад 16 кілометрів. Один снаряд, вогонь! Постріл! Постріл! 105-мм гаубиця Л-119 вже допомагає українським артилеристам нищити окупантів. Ця система ідеально підходить для інтенсивних артилерійських боїв, адже має просту конструкцію, невеликі габарити та вражаючу мобільність. Швидко розкладається до бою, швидко складається від бою. І сам процес праці з нею максимально комфортний та зручний. Вона важить 1900 тонн, на відміну від Д-30, яка важить майже на тонну більше. Цю гаубицю буквально можна підняти руками і закатити туди, куди ти хочеш. Ну, там дві людини вистачає, щоб її отак от просто крутити. Сильною стороною цієї гаубиці є кучність стрільби, що дозволяє ефективно працювати по піхоті противника, вражати бліндажі та захисні споруди. Гармата! Постріл! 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 Ми можемо виконувати бойові задачі більш ефективніше, ніж на старих зразках озброєння. По більш укріпленим об'єктам зношені стволи Д-30 просто не давали можливості працювати точно. Л-119 є якісною заміною вже застарілих радянських гармат Д-30 калібру 122 мм. Західне озброєння більш точніше, а отже у змозі завдати російським загарбникам максимальних втрат. Плюс це, ну, стан стволів, звісно. Виходячи з цього, точність. Ну, це такий найбільший плюс цієї гаубиці. У реаліях сучасних бойових дій артилерія відіграє чи не найважливішу роль, а тому її кількість та якість впливають на успішне знищення російських військ на полі бою. Гармата! Постріл! Гармата! Постріл!